вашій увазі проект на одне із положень Хартії вільної людини, а саме на новелу «Любити». Назва нашого проекту «З Україною в серці». Останні події, що відбулися в нашій країні, змінили нас. Змінили нашу країну. І показали, що нам необхідно змінювати ставлення до неї. Але як це можемо ми зробити? Відповідь на це запитання дуже проста. Нам необхідно любити свою країну. Давайте подумаємо, що ми складаємо в ці слова. Що для нас означає любов до України? В першу чергу, любов до України – це повага. Повага до політичних і культурних поглядів етнічної та релігійної приналежності інших співвітчизників. Повага до унікальності кожного із нас. Любов до батьківщини – також пам'ять. Пам'ять історії свого народу, пам'ять визначних особистостей, які змінили нашу країну і продовжують її змінювати. Також любов до України – це дія. Ми повинні виражати свою любов не лише словами і постами в соціальних мережах, але й певними вчинками. І найменше, що ми можемо зробити для цього, це принаймні достойно виконувати свою роботу і свої обов'язки, які ми взяли на себе. Любов до України також – це справедливість. Справедливість між різними соціальними групами. Справедливість до кожного з нас. Саме справедливість дозволить нам в майбутньому побудувати справді сильну країну. Але любов до України, вона не може з'явитися одразу. Вона повинна рости у нашому серці разом з нами. Завдання педагога в цьому контексті – посіяти зерно любові у серцях дітей. Саме проблемі національного виховання і присвячений наш проект. Нашим проектом є розробка сайту для вчителів та учнів «З Україною в серці». Цей сайт являється невеликою онлайн-бібліотекою, яка покликана структурувати інформацію різних ресурсів, підбирати її так, щоб втілити в реальність нові навчально-виховні програми, які спрямовані на формування свідомого громадянина, патріота. На цьому сайті вчитель може швидко знайти цікаву та корисну інформацію, яка реалізовує національне виховання. Тут ви можете знайти різні відеоролики, сценарії, презентації, ігри, веб-квести, фотографії цікавих місць України і зможе використати розробки своїх колег і поділитися власними. Основною ідеєю створення цього сайту є відбір презентацій, ігор, уроків, які б несли в собі національну ідею, незалежно від предмету чи тематики виховного заходу. Також створення такої бібліотеки допоможе вчителям економити час при підготовці різноманітних свят та уроків. Цікавинкою нашого сайту є розділ «Веб-квести». Тут можна не тільки поглибити свої знання з навчального предмету, але й зануритися у віртуальний світ і розвивати свої знання про рідний край та дізнатися щось нове. Сьогодні ця технологія використовується як найбільш вдалий спосіб використання інтернету на уроках і в позакласній роботі. Цей розділ передбачає подальше наповнення веб-квестами з різних навчальних предметів. Для прикладу, нами був розроблений математичний веб-квест «Подорож Україною». Він призначений для учнів 9 класів і спрямований на узагальнення вивченого матеріалу, а також покликаний показати учням, наскільки цікавою є наша країна. Його можна проводити як на заключному уроці в 9 класі, так і в позаурочний для учнів час. І для реалізації цього проєкту нам потрібно кошти для реєстрації домену, розповсюдження інформації про цей сайт і активності педагогів. Дякуємо за увагу.